Доброго ранку, любі діти! Ми сьогодні починаємо заняття з математики, а спочатку зробимо розминочку. Приготуйте свої долоньки. Кулачок, ребро, долоньки. Кулачок, ребро, долоньки. Кулачок, ребро, долоньки. Кулачок, ребро, долоньки. Молодці! А тепер подивіться мої цифри, бешкетники. Не пошикувалися у ряд. Давайте зробимо таке завдання. Ви на своїх столах, а я на дошці, вишукаємо цифри від меншого до більшого, зліва направо. У мене числовий ряд вже готовий, а у вас? Коли ми задаємо питання «Скільки?», це кількісна лічба. Коли ми питаємо «Який?», це лічба порядкова. Будьте уважні, подивіться на цю табличку і давайте порахуємо порядковою лічбою. Який вагон повинен йти один за одним? Починаємо з меншого числа. Будь ласка. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Скільки вагонів? 10. І ми їх назвали по порядку. Молодці, ви справились з завданням. А тепер наступне завдання. Кількісна лічба. Ми будемо рахувати предмети і викладати відповідну цифру. Починаємо рахувати. 1, 2. І відповідна цифра – 2. А тепер рахуєте ви, а мені тільки говорите і виставляєте відповідну цифру. М'ячиків скільки? Так, молодці, 4. Літаки. Рахуємо. Так, молодці, вже бачу, молодці. А тепер пірамідка. Рахуємо. Так, молодці. Я бачу, всі виконали завдання. Молодці. Діти, на попередньому занятті ви вивчили парні числа. Вилучте їх із числового ряду і виложіть від меншого до більшого. Молодці! У нас виклався ряд. Давайте назвемо і повторимо парні числа. 2, 4, 6, 8, 10. Молодці! А в природі існує багато речей, які зазвичай бувають по два. Дивіться, шкарпетки, босоніжки, капці, рукавички, чешки. Всі вони по два предмета. І ми не кажемо лівий чешок, правий чешок. Ми кажемо пара чешок, пара шкарпеток. Починаємо рахувати парами. 2, 4, 6, 8, 10. Молодці! Наступне завдання. У нас є чоботи, і вони всі не стоять парами. Ви повинні знайти пари чобіт і поставити їх зверху вниз. Дивіться, перша пара у мене. Ось результат нашої роботи.
Чоботи знайшли свої пари. Давайте їх тепер порахуємо. 2, 4, 6, 8, 10. І ще раз повторимо парні числа. 2, 4, 6, 8, 10. Молодці! Діти, на попередньому занятті ви вчилися складати задачі. Задача складається із 4 частин – умова, питання, розв'язання, відповідь. В умові ми дивимось на малюнок і думаємо, що відбувається. А потім ставимо питання. Коли ми поставили питання, ми вирішуємо все усно. Потім викладаємо цифри, щоб все, що відбувалося, ми відобразили цифрами. Зараз ми будемо вирішувати задачу. Послухайте умову задачі. У ведмедика було вже принесено 2 дрючка. Він приніс ще 5. Це умова. Ставимо питання. Скільки у ведмедика стало дрючків? Тепер переходимо до рішення задачі. Було 2 дрючка. Приніс 5 дрючків. Стало. Рішаємо усно. Стало 7 дрючків. А тепер треба записати цю задачу математичним виразом. Подивіться на числовий вираз задачі. Ми використовуємо цифри і знаки. 2 додати 5 дорівнює 7. Молодці! Відповідь задачі. У ведмедика стало 7 дрючків. А зараз погляньте на малюнок. У нас ще одна історія. Заяць вирішив посперечатися з ведмедиком і почав теж носити дрючки. Але він спочатку приніс 5 дрючків, а потім приніс ще 2. Як будемо рішати цю задачу? Тепер ми до 5 додамо 2, і у нас буде... Молодці! І у нас буде теж 7 дрючків. Заяць не перегнав ведмедика. І у ведмедика, і у зайця стало порівну 7 дрючків. Давайте порівняємо числові вирази. 2 додали 5 дорівнює 7. І у другій задачі 5 додали 2, дорівнює 7. Помінялися місцями цифри. Було 2, стало 5. Було 5, стало 2. А відповідь одна й та ж сама. Цифри місцями мінялися, а відповідь лишилася одна й та ж сама. Діти, уявіть собі, що метелик перелітає з одного місця на друге. Зліва полетів направо, зверху полетів вниз. Слідкуйте за моєю чарівною паличкою. Уявляйте, як метелик літає, розкривши свої чарівні крильця. Ваші очі відпочинуть. Молодці! Любі діти, ви вже навчилися рішати задачі по малюнку. І у вас дуже добре це виходить. А сьогодні ми почнемо вчитися складати задачі за уявою. Кожен, хто щось собі уявляє, таку задачу і складає. Наприклад, у мене є такий їжачок. І я складаю таку задачу. Їжачок
йшов лісом і знайшов грибок. А потім іще один. Він поклав їх собі на спинку і пішов далі лісом. Але йому на обід було мало. І знайшов ще три грибочки. І я думаю, як поставити питання? Скільки у їжачка стало всього грибів? Два було, три ще знайшов. Як я буду рішати? До двох додам три і дорівнює п'ять. Ось таку я задачку склала. А ви можете скласти свою задачку за своєю уявою. І у вас можуть бути інші цифри і інше рішення з вашої задачки. Діти, а тепер нашу задачу за уявою ми запишемо числовим виразом. До двох додати три дорівнює 5. Будь ласка, і ви на своїх столах зробіть числовий вираз моєї задачі за уявою. Молодці! Любі діти, ми проговорили, як я собі це уявила. А тепер давайте перевіримо і побачимо, як же це відбувалося. Їжачок знайшов два грибочки. А потім він знайшов ще три. І ми до двох додаємо ще три грибочки. І дивимось, скільки грибочків у нас стало. До двох ми додали три, і у нас буде п'ять. У нас стало п'ять. Питання. Скільки їжачок знайшов грибів? Відповідь. Їжачок знайшов п'ять грибів. Молодці, діти! А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру. Назви геометричну фігуру. А для того, щоб ви її назвали, послухайте і відгадайте загадку. Хоч крути, хоч верти, а кутів немає він. Так, це геометрична фігура круг. У нього кутів немає. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Ось вони, три кути у трикутника. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. У кого всі сторони рівні? Це квадрат. Молодці, ви мені показали правильно. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Яка це геометрична фігура? Так, ви її бачите, це прямокутник. І нове завдання. Першу загадку, яку ви відгадали про геометричні фігури, це була загадка про круг. А тепер я пропоную оживити круг. Спочатку ми його намалюємо. Ось такий кругленький, гарненький. А тепер з нього зробимо сонечко. Вдома я пропоную вам оживити всі геометричні фігури. Це буде ваш вибір, це буде ваша творчість, і мені буде дуже приємно подивитись на ваші роботи. Любі діти,
Наше заняття добігає свого кінця. Чи цікаво вам було на цьому занятті? Ми з вами рахували, ми вирішували задачі, ми познайомилися з новими задачами за уявою. Так, вам сподобались задачі за уявою. Мені дуже приємно це чути. Так, і геометричні фігури були у нас на занятті. Добре. Я вам пропоную оживити геометричні фігури, намалювати з них ті предмети, які ви бачите поруч. І це буде завдання на наступне заняття. До побачення! Чекаю вас!